Найкраще м'ясо у світі, найякісніше вино, запальні танці та прекрасні футболісти. Чотири ознаки, за якими Аргентину можна впізнати з-поміж усіх інших країн світу. Дружити та співпрацювати із такою державою не тільки корисно, а й, вочевидь, дуже приємно. Перший крок до посилення дружби та подальшої співпраці латиноамериканської країни та нашого міста уже відбувся. Вчора у Одесі відбувся вечір аргентинського танго. На жаль, одеському мерові не вдалося відвідати цей захід. Тому з послами Геннадій Труханов вирішив зустрітись особисто. І ще раз извините, що вчора не смог прийти. Очень хотів прийти, але я вчора освободився дуже пізно. Були у нас багато робочих моментів. Я розумію. І, звісно, велике дякую вам за прекрасне вино аргентинське. На зустрічі одеський міський голова та аргентинська делегація обговорили багато нагальних питань подальшого співробітництва. Насамперед, це стосується медицини. Аргентина також знаходиться на стадії проведення медичних реформ, і український досвід у цій справі дуже знадобиться латиноамериканцям. У рамках візиту гості також відвідують Інститут Філатова, аби ознайомитись із роботою та практиками вітчизняних медиків-оптиків. Ми побачили, що є необхідності, є моменти, де ми можемо допомогти. І сьогодні ми побачили, що є проблема із лікуванням хвороб ока. Ми побачили, що є хороша інфраструктура, є персонал добре, професійні люди, які готові виконувати всі завдання, але є проблеми із медикаментами, яких немає на українському ринку, і вони потребують їх виробляти самим. Окрім медицини, спектр різних напрямів, у якому можуть у майбутньому співпрацювати Україна та Аргентина, величезний. Це і туризм, останнім часом дуже популярними стали тури до Патагонії, і технології, і гуманітарний напрям, і, звісно, експорт вина та делікатесів. Воно зрозуміло, Аргентина входить до десятки країн з найбільшою українською діаспорою, тому речей, які об'єднують наші держави, вистачає. Дуже багато аргентинців українського походження, і вони виїхали з Одеси. І ми зараз говорили про те, що зв'язок ніби втратився, але він є, він існує. І ми думаємо, яким чином ми зможемо залучити співпрацю між двома спільнотами. Так, щоб вона була за океаном і тут, в Україні. І найголовніше, щоб вона розвивалася. У ході зустрічі аргентинська сторона виявила бажання ще тісніше дружити із українською. І, можливо, найближчим часом одне із аргентинських міст виявить бажання укласти договір про побратимство із Одесою. А ми то вкотре готові довести, що дружба на відстані тисячі кілометрів не тільки існує, а й може бути дуже продуктивною та теплою.